Як змінилася робота від початку повномасштабної війни ваших підрозділів? Спочатку, це саме з 24 лютого, для всіх був надскладний такий період, тому що була значна кількість пожеж. Реагування було пов'язане ще із ризиком життя саме вогнеборців, тому що ліквідовували пожежі навіть під обстрілами. Це додаткове психологічне навантаження. Крім того, спочатку було масовані обстріли касетними боєприпасами, що має додаткову небезпеку для особового складу при виконанні завдань за призначенням. До речі, якщо порівнювати декади, то спочатку переважній більшості це були саме пожежі і у житловому секторі, менше на підприємствах. Це було пов'язано також із рятуванням життя людей, значним щільним задимленням в приміщеннях. Тобто ми перейшли на більш реагування, пов'язане з руйнуваннями, причому значними. Якщо порівняти саме влучення ракет, то несе за собою руйнування будівельних конструкцій, і часто можуть знаходитись там люди, тому і це пов'язане з порятунком людей під завалів, це додаткові підрозділи і сили. Найчастіше в перші місяці обстрілювали Миколаїв та Миколаївську область саме касетними снарядами. Наскільки небезпечно це було робота після якраз от таких саме обстрілів для ваших рятувальників? Якщо згадати першу декаду, то касетні боєприпаси були також загрозою для цивільного населення, тому що на наших вулицях залишились їх сотні. Якщо, я так пам'ятаю, найбільш Інгульський район був засмічений касетними боєприпасами, піротехнічні підрозділи, які залучались, мали перший такий досвід роботи з ними. Вони були різні, це були з різною вибуховою масою і зоною ураження. Тому наші піротехніки також вчились з ними працювати. Крім того, при ліквідації пожеж треба було враховувати і цей чинник, щоб не наступити, щоб не потрапити в зону касетних боєприпасів, бо вони можуть задетонувати. Тому для нас касетні боєприпаси – це також новий досвід роботи в таких умовах. Крім того, якщо говорити саме про Інгульський район, то першою була обстріляна це Авангардна. І я пам'ятаю, між п'ятиповерховими будівлями реально було десятки касетних боєприпасів, як на вулиці, так і на дахах. Потім це був Інгульський район. Якщо говорити мовою місцевої, то це Старий Водопой. Там знаходяться житлові і приватні будівлі. Це були і газові труби, і дахи. Вони були просто поміж людей усюди. Тому працювати треба було і обережно, і з новими видами боєприпасів. Крім того, треба було роз'яснювати людям, що ні в якому разі не слід чіпати боєприпас, тому що він несе пряму загрозу для їх життю. Якщо ви пам'ятаєте, у нас були трагічні випадки, пов'язані саме з цим, що люди не розуміли, з чим мають справу. Брали до рук, клали свої транспортні засоби. Це спричиняло вибух і, як наслідок, травмування людей несумісні з життям нерідко. Крім того, горіли транспортні засоби. Тобто це новий досвід як і для нас, так і для громадян, які опинились в цих обставинах. Крім того, ми знаємо уже зараз, що перебувають засміченими поля, сільськогосподарські угіддя. Тому саме зараз дуже багато роботи проводиться піротехнічними розрахунками з вилучення касетних боєприпасів поза межами міста. Ми всі бачимо, піднявся урожай. Майже не видно боєприпаси, тому фермери, володарі полів, ті, хто подбав заздалегідь, вони поставили мітки, де знаходились боєприпаси, і наші піротехніки зараз з їх допомогою вилучають касетні боєприпаси, також це бойові елементи від РСЗВ, дуже багато є хвости, ми так зараз називаємо, від РСЗВ «Ураган», «Смерч». Тому для нас це також новий досвід, ми вчимося. І, до речі, якщо слідкувати за
ситуацію в цілому по Україні, то чимало піротехніків постраждали саме від касетних боєприпасів. У Миколаївському гарнізоні також були троє травмованих наших співробітників. До речі, зараз вони вже працюють усі втрьох. Дуже добре, що їх травми були незначними, і хвала лікарям, які змогли надати своєчасну і дуже кваліфіковану допомогу. До речі, у нас один піротехнік міг залишитись навіть без повністю працьовитої лівої руки. Але їх майстерність допомогла йому зберегти усі пальці на руці. Вони всі відновилися. Він, до речі, вже працює у нас у гарнізоні на своїй посаді, як і було. Наскільки збільшилося кількість піротехніків взагалі у вашому гарнізоні? Чи все ж таки їх поменшало? Яка ситуація на даний час? Наша піротехнічна група налічувала 14 піротехніків. Час продиктував свої умови, і, до речі, зараз у нас їх 52. Вчились хлопці для того, щоб мати досвід такий. Крім того, у нас були, допомагали також підрозділи з Одещини, коли саме щільно засіяно було місто Миколаїв. І, до речі, це був Інгульський район, також площа Перемоги. Працювали в 4 групи одноразово. Саме знищували, прибирали з вулиць касетні боєприпаси. Тобто ми маємо надію, що цієї чисельності буде досить для того, щоб після того, як закінчаться бойові дії на нашій території, зможуть працювати. Це буде Миколаївський район, де зараз просто немає змоги, бо там постійні обстріли. Там дуже багато буде роботи. Це Баштанський район, це Березнеховацький район. Крім того, всі ми розуміємо, яка ситуація на Снігурівщині, скільки там буде боєприпасів. Тобто роботи вистачить ще на багато років вперед. До речі, саме піротехнікам доводиться зараз напрацьовувати навички з новими вибухонебезпечними предметами, я маю на увазі більш сучасними. Чи тільки з Одещини, чи, можливо, з інших регіонів також приїздили, допомагали вам? Зараз наші піротехніки впораються самі. Якщо говорити цифрами, то на тепер у нас понад 3500 заявок, але переважна більшість вже відпрацьована. Це саме мається на увазі регіон, те, в якому можна працювати. Додаткова допомога зараз не потрібна, але поживемо, побачимо, як воно буде подальшому. Зараз вже касетні снаряди змінилися на крилаті ракети. Чи важче працювати, якраз, можливо, поменшало роботи у піротехніків якраз через те, що обстрілюють крилатими ракетами Миколаїв та область? Перший складний досвід у нас був пов'язаний саме з Миколаївською обласною військовою адміністрацією. Після влучення ракети всі ми пам'ятаємо, які були значні руйнування і яка значна кількість людей залишилась під завалами. До речі, саме обстріли крилатими ракетами несуть за собою значні руйнування. Тому додались роботи саме пошукові, аварійно-рятувальні, коли наші підрозділи залучаються до розбору завалів. Ця робота виснажлива, вона важка і психологічна, тому що дуже часто залишаються під завалами люди. Треба розуміти, що час йде на хвилини. Ми пам'ятаємо випадок, коли ракета влучила у житловий будинок, і цивільні люди опинились під завалами. Тут ми говоримо і про психологічний аспект, коли багато мешканців, які були в будівлі, вони відчувають психологічний стрес. Стикаючись саме з обстрілами крилатими ракетами, ми бачимо, що в переважній більшості, як говорять військові, це переобладнання С-300, і б'ють вони досить влучно. Тому для нас саме аварійно-рятувальні роботи зараз побільшало, і масштаби руйнувань також. Завжди кажуть про правило двох стін, щоб треба сховатися за другою стіною, щоб вберегтися. Щодо крилатих ракет, чи діє цей принцип?
Всі ми бачимо, що місто і взагалі не тільки Миколаївщина не мають достатню кількість захисних споруд, укриттів для того, щоб люди могли там зберегти своє життя. Але ми всі знаємо, що проміжок часу, який ми маємо, дуже короткий. Останнім часом обстріли можуть розпочатись раніше, ніж лунає повітряна тривога. Крім того, знаходитись на вулиці дуже небезпечно. Тому залишається правило двох стін. І якщо є така можливість перейти в захисні споруди, і ті будівлі, які були побудовані досить давно, вони всі оснащені саме такими укриттями, де можна сховатись. Ми маємо такий випадок на Нікольській, коли рятувальники прибули на місце саме надзвичайної ситуації, бачили, що люди зберегли своє здоров'я, отримали менші ушкодження, ніж ті, що знаходились в приміщеннях. Але ігнорувати сигнал повітряна тривога – це ставити собі на ваги саме збереження свого життя та здоров'я. Тому це буде завжди актуально. По місту Миколаєву є карта захисних споруд, кожен дуже повинен ознайомитись з нею і знати у разі небезпеки, де можна сховатись. До речі, якщо ми говоримо про руйнівну силу саме ракет, то ми бачимо найчастіше влучення – це саме верхні поверхи, десь приблизно до середини будівлі. І дуже багато випадків є, де люди бережуть своє життя завдяки цьому правилу. І не буде виключенням саме житловий будинок, який знаходиться у нас в Заводському районі, де достали живих людей з-під завалів. Ми всі розуміємо, з чим доведеться нам мати справу після ракетних обстрілів. Тому закликаємо усіх не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дотримуватись елементарних простих правил, які адаптовані саме для вашого регіону, де вони можуть працювати і як. Яка найбільша і найважча можлива ситуація була, яку відпрацьовували ваші піротехніки? Ми мали такий досвід, саме коли у Баштанському районі була ракета Х-22. Назовні ще піротехнічні підрозділи не мали з такими видами боєприпасів справи, тому радились з колегами щодо її перевезення, тому що вона знаходилась на полі, до речі, злаковому. І саме вибухова частина знаходилась поруч із її тілом. Треба було транспортувати цю ракету, дотримуючись усіх заходів безпеки. До речі, ми дізналися, що в ній 630 кілограмів вибухової речовини, яка ще й містить небезпечні для людей речовини. Тому це також такий досвід для нас новий. І візуально це виглядає дуже страшно і небезпечно, бо розміри 11, здається, з половиною метрів її довжина вражають. Були викручені детонатори, і ракета транспортована була на місце, на полігон, де її в подальшому вже фахівці розберуться, чи її слід утилізувати, які з нею можна проводити маніпуляції. Щодо обстрілів саме Миколаївського району, тобто прикордоння з Херсонською областю, де постійно йдуть бойові дії, дуже часто ми бачимо в соціальних мережах відео якраз потрапляння, влучання снарядів, влучання, тобто обстрілів, в принципі, нового врожаю. Як часто це буває і як боротися з цим? Якщо ми говоримо саме про Миколаївський район, то потерпає у нас Галицинівська, Лиманська, Шевченківська громади, які знаходяться в безпосередній близькості до Херсонської області, куди долітають боєприпаси. До речі, є у нас і добровільні формування, дуже нам допомагають. І якщо ми говоримо про село Шевченкове, то там зібрані люди, які залишились мешкати в селі, вони гасять
пожежі, ліквідовують їх. До речі, саме від учора була у нас пожежа на злакових культурах. І за це їм велика подяка і дуже велика допомога саме нашим підрозділам. У нас є Галицинівський загін місцевої пожежної охорони, який працює у Галицинова, але виїжджає і Лумани-Луперево, так, і гасять пожежі там. Тому пов'язана робота ця безпосередньо із ризиком для їх життя, але люди обрали для себе такий шлях, щоб допомагати іншим. Безумовно, допомагають тут і військові, які говорять, чи можна виїхати на гасіння. Тому маємо таких помічників, щиро їм вдячні, низько вклоняємося за їх роботу. Яка кількість загалом за останній час, за час повномасштабної війни, сталося пожеж Миколаїв та області? І які причини? Чи багато побутових причин займання? Зараз понад 1300 у нас зареєстровано пожеж взагалі. Із них 311 – це через бойові дії. Останні – це відкриті території. Зараз через навмисті впали, залишаються також пожежі стерні, сухої трави, що найбільше вражає, як можна в такий важкий час спровокувати і витрачати на це наші ресурси і також наші сили. Завжди буде залишатись це безвідповідальне ставлення людей саме до своїх осель і дотримання правил пожежної безпеки саме в домівках. До речі, остання пожежа на Колодязні, це була пов'язана з палінням, і недопалок викинули за балкон, а він потрапив на горючий матеріал і розгорілося у нас на 9-му поверсі. У багатоповерхівці горіла квартира. Тому ці всі фактори, вони були актуальні. І ми працюємо на упередження, звертаємося до громадян бути уважними, не перевантажувати електромережу. Крім того, не палити в оселях. Окрім цього, ще на підпитку це завжди закінчується трагедією, тому що людина не відчуває щільного задимлення і навіть на незначній площі може загинути. А якщо ми говоримо про загибель, то на теперішній час у нас втрачено 41 життя, саме ті люди, які загинули на пожежах, і двоє з них дітей. Це цифри, які ми намагаємось кожного року знизити до нуля. Тому, коли у нас протягом року буде нуль, то ми досягли цієї мети. Ви казали про те, що на всіх рятувальників зараз йде дуже великий емоційний тиск не тільки на звичайних громадян, а й на рятувальників в першу чергу, особливо коли розбираються завали після влучання крилатих ракет або після пожеж. Багато причин є на це. Чи є у вас в штаті, наприклад, штатний психолог? Чи, можливо, ви знаєте, що хлопці, дівчата мають якісь власні методи, як боротися зі стресом, щоб не накопичувати це і все ж таки вивільняти цю енергію? В першу чергу допомагає досвід. Ті рятувальники, які працюють давно, вони вчать молодь. До речі, у нас зараз створена нова така структурна одиниця. Це відновлювання роботи саме будуть проводити і також з ліквідації надзвичайних ситуацій. Додалось до нашої штатної одиниці ще 80 осіб. Це люди, які прийшли до нас і отримали швидкий курс знань, тому їм потрібно буде адаптуватись вже в процесі роботи. Але досвід наших колег, які працюють вже не перший рік, завжди навчить і психологічно допоможе реагувати людям, які мають справу з цим вперше. Окрім того, на штатах також є психологи практичні, які працюють на місцях з ліквідації надзвичайних ситуацій, пожеж. Особливо увагу приділяють також громадянам, які втратили рідних. Живе спілкування, мова, слова підтримки – найголовніше, що потрібно зараз людям. Комусь є такий фактор – зовсім не чіпати людину, вона абстрагується в своєму
особистому горі, але зазвичай навіть ковток води і добре слово, співчуття допоможуть психологічно знайти баланс.